Російську гуманітарну колону почали оформляти у пункті пропуску Донецьк Ростовської області. Також триває митна перевірка, про це заявляють у прес-центрі АТО. Від України процедуру за дорученням президента України проводять 59 фахівців, 41 представник Державної прикордонної служби України та 18 працівників митниці. Також присутні фахівці Міжнародного комітету Червоного Хреста та ОБСЄ. За попередніми домовленостями, цей вантаж попрямує на Луганськ. У Міжнародному комітеті Червоного Хреста повідомили, що Росія погодилася діяти за правилами організації. Приміром, наразі в кожній із 262 вантажівок з Москви по 2-3 водії. В Україну поїде тільки один з них. Решту замінять представники української сторони. Також Росія передала Червоному Хресту документи на вантаж. Єдине питання, яке наразі не вирішено – це безпека перевезення вантажу. У Червоному Хресті наголошують, якщо питання не вирішать, операцію зможуть припинити будь-якої миті. Я сподіваюся, що все буде добре. Стукаю по дереву, але 100% гарантії безпеки операції ми дати не можемо. Саме тому ми наразі ведемо переговори з усіма сторонами – російською, українською, представниками ОБСЄ та формуваннями, що контролюють Луганську область.